Ha ha ha!
Шепетів кланулися разом. Зі! Зя! Зі! Зі! Класи, класи, давай, давай! Зі! Більше, більше! Юлі, давай, давай, давай! Підняти руки до речі, маю! Раз на три! That is good, fantastic, that is good, yeah, yeah! Das ist gut, fantastisch, das ist gut, ja, ja, so ist gut, so ja, so ja, so ja. Уявіть собі, що то є велика дискотека, величезна дискотека, потанцюйте, покажіть, як ви бавитеся, всі розслабилися, дискотека. Оце дівчинку, іди сюди, маленька. Ця дівчинка і там рижий один хлопчик. Отак. Вони дістають від мене подарунок. Дзідзешов! Дзідзешов! Аля, Дзідзешов, чує мене чи ні? Роман! Дивися, є дівчинка, як тебе звати? Каріна. Каріна в зеленій курточці. А тебе як? Не чую. Денис, так? Денис, рижий такий. Пані хлопчик. Зараз, Рома! Зараз підійде Каріна і Денис до Дзідзешопу там або там в палатку.
вручити самі нові майки, самі нові футболки і по значку. Маринка, ти хотіла щось сказати? Ти переживаєш, що ти, може, пропустила? Ні, я ж не співав. Каринка, біжи скоренько з татом, або в ту палатку, або туди під дідушок. І ти так само. Двоє біжіть, самі сучасні футболки від наших організаторів.